Вітаю усіх, хто щойно приєднався. В ефірі інформаційна програма «Вісті ТТБ». Уже традиційно розпочинаємо наш випуск з короткого огляду найактуальніших подій. Батьки дітей, які не мають тернопільської реєстрації і ходять у тернопільські дошкільні навчальні заклади, пікетували міську раду. Цьогоріч учні загальноосвітніх шкіл складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання з іноземної мови по-новому. В області триває акція «16 днів проти насильства». На Тернопільщині планують здавати замки області в оренду. Батьки дітей, які ходять у тернопільські дошкільні навчальні заклади, пікетували міську раду. Запевняють, що у дитсадках їх ставлять перед фактом. За дітей, які не мають тернопільської реєстрації, тепер треба буде платити 1200 гривень за місяць. Люди кажуть, не в змозі платити таку суму. Батьків не влаштовує рішення міської ради, в якому йдеться про те, що за дітей, які ходять в тернопільські садки, але не зареєстровані в місті, доведеться платити більше. Мова йде про 1200 гривень за місяць. Протестувальники вважають це дискримінацією, тому зібрали підписи усіх, хто не згідний з таким рішенням, і направили до міської ради. Вирішили донести до наших депутатів, до нашого пана мера, щоб прийняли якесь більш лояльне рішення. Ми просто не в стані оплатити 1200 плюс по 22 гривні за харчування, ну, це не просто нереально. Виходить, що наші діти нікому не потрібні, по-перше. По-друге, нас відгороджують, дискримінація села. Вони казали, що будуть обговорювати це питання, хто старша група, що може доходити, але цього не дозволять просто. Бо ніхто не буде платити 1200 за мою дитину. Наталія і Марія зареєстровані у селі Байківці, однак працюють у Тернополі. Жінки вважають, що про оплату чи перерахунок коштів влада міста і сіл повинні домовлятися самі, а не перекладати цей обов'язок на батьків. Ми ходили, нам сказали, що перераховувати кошти на сільська рада батьківська не буде. Чому кошти сільська рада не передає на місто? Чому за нас не оплачують? Чому кошти вимагають від нас? Чому місто не впливає на село, а вимагає, щоб іменно люди, батьки, оплачували або впливали на село? Ми вже від липня місяця повинні платити за наших дітей 1200 і ще плюс харчування. Чому ми маємо такі оплачувати суми? Свої претензії батьки вирішили особисто висловити депутатам і мерові Тернополя. Спробували зайти в приміщення міської ради, але двері заблокували. Зрештою, кілька жінок таки пропустили на сесію. Активісти висловили своє невдоволення. На захист батьків стали голови сільських рад Тернопільського району. 16 голів сільських рад підписали звернення до Вищого адміністративного суду, де зараз перебуває справа, міністру освіти і науки пані Гриневич, а також голові Тернопільської міської ради пану Набелу. Сільські ради Тернопільського району вважають рішення про встановлення плати за навчання 1З дітей, які не зареєстровані у місті Тернопіль, є незаконними і порушує їх конституційні права. Ось завідуюча Тернопільського дошкільного навчального закладу номер 4 Людмила Цімерман вважає, що для прийняття такого рішення міська рада мала підстави. У нас групи переповнені, купа дітей. І якщо ви хочете, щоб ваші діти ходили в садочок, зверніться до своїх громад. Таке можна за то заплатити. Думки депутатів розділилися. Одні підтримали протестувальників, інші – рішення міської ради. Міський голова Тернополя каже, що батьки не сплачували за дітей з власної кишені, міськрада і намагається укласти договори з районною радою, адміністрацією і головами ОТГ. Та поки що ніхто на такий крок не пішов. Там платити за дітей не готові. З прийняттям реформ по децентралізації, фінансової децентралізації передбачено, що всі міста і об'єднані громади зобов'язані забезпечити фінансування позашкільної освіти. І однією з умов створення об'єднаних громад було те, що вони брали на себе зобов'язання або створити власні садочки, музичні школи, художні школи, спортивні школи, або з свого бюджету фінансувати їх на інші міста, якщо вони самі їх не здатні збудувати. Натомість голова Тернопільської райдержадміністрації каже, таке рішення міської ради незаконне. Району доведеться забрати кошти з певної галузі, щоб направити до Тернополя на оплату дитячих садочків. Такий крок районна влада зробити не готова. На нашу думку, воно є незаконним і в юридичній площині, воно є не моральним в частині людської площини. Ця проблема є дуже великою. Кошти,
які вимагають від нас, ми не в змозі заплатити. Є бюджетне законодавство, яке передбачає першочергову виплату заробітної платні тим самим працівникам дошкільної освіти, позашкільної освіти в районі, тим самим медикам, і ми не можемо першочергово дати кошти на Тернопільську міську раду, не забезпечивши наших людей заробітної платні. У міській раді прийняли рішення протягом тижня створити робочу групу, до якої увійдуть голови Тернопільської райради і адміністрації, голови ОТГ і депутати міськради, щоб разом вирішити проблемне питання. Юлія Валах, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Ситуацію щодо африканської чуми свиней на Тернопільщині офіційно визнали загрозливою. На позачерговому засіданні Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Тернопільській облдержадміністрації вирішили вважати ситуацію щодо АЧС в урочищі під горою на території Іванчанської сільської ради Збараського району неблагополучною, а на території області – загрозливою. Визначили зону нагляду більше 20 населених пунктів Збараського, Зборівського, Кременецького і Тернопільського районів. У Держпродспоживслужбі області запропонували членам комісії підготувати відповідне звернення до мисливців області щодо необхідності здачі матеріалу на дослідження АЧС від всіх відстріляних та виявлених мертвими диких кабанів, а також провести роз'яснювальну роботу щодо недопущення поширення даної інфекції у приватних господарствах. Цьогоріч учні загальноосвітніх шкіл складатимуть загальне незалежне оцінювання з іноземної мови по-новому. До тестування з цього предмету додано частину розуміння мови на слух, аудіювання, а також тест матиме два рівні – академічний та профільний. Які ще зміни чекають на випускників під час ЗНО щодо іноземних мов, дізнавалася Богдана Сарабун. Міністерство освіти і науки України внесло зміни до зовнішнього незалежного оцінювання з іноземної мови на 2018 рік. Відтепер завдання для учнів загальноосвітніх шкіл та шкіл з профільним навчанням матимуть різний рівень складності. Учні, які оберуть іноземну мову як предмет державної підсумкової атестації, отримують завдання залежно від рівня, на якому вони цю мову вивчали. Тих, хто вивчав іноземну на профільному рівні, оцінюватимуть за результатами виконання всіх завдань. А хто опановував на стандартному або академічному рівнях, за результатами виконання завдань від 1 по 32 і від 49 по 59. Для вступу у вищий навчальний заклад потрібно виконати всі 59 завдань тесту. Вводиться третій вид мовленнєвої діяльності – аудіювання. В аудиторії включають текст за допомогою звуковідтворюючого пристрою, і цей текст буде начитуватися, а учасники тестування будуть давати відповіді, які є відповідно запитання в зошиті на цей текст, на умови цього тестування. І відповідно збільшується час на проведення тестування з іноземної мови. Він попередні роки становив 120 хвилин, зараз він буде становити 150 хвилин. У загальноосвітніх школах з поглибленим вивченням іноземних мов тест з підвищеним рівнем складності – не новинка. Адже до цього року учні профільних навчальних закладів складали знос іноземної мови на рівень B2. Оскільки наші діти вивчають англійську з першого класу, англійська мова вивчається учнями школи поглиблено. Відповідно до програми, за якою ми навчаємося, учні повинні закінчувати 11 клас з рівнем B2. Я дійшла висновку, що фактично різниці між рівнем B2 і профільним рівнем як такої немає. Я слухала аудіювання, хочу сказати, що діти правильно сказали, що начитані тексти не носіями мови все-таки, а, напевно, людьми, які пов'язані з англійською мовою тут у нас в Україні і мають можливість це якісно начитати, записати, зробити аудіозапис. Тексти, на мій погляд, не складні. Учні шкіл з поглибленим вивченням іноземних мов кажуть, для складання тесту з підвищеним рівнем складності шкільних знань достатньо, адже вивчають іноземну мову щодня. Однак дехто зізнається, готуючись до зовнішнього незалежного оцінювання, інколи звертаються за допомогою до репетитора. Шкільних знань, я думаю, достатньо на балів приблизно 170-175. В нас хороші знання в школі, тому що кожен день англійська – це, звичайно, великий плюс. Але додаткові знання в мене ніколи не бувають лишніми. Тому звичайно, потрібна допомога в
вчителів поза школою. Я готова до зовнішнього незалежного оцінювання шкільних знань. Мені вистачає, але я все одно користуюсь послугами репетитора, щоб покращити існуючі знання. Важко оцінити мою готовність, тому що, по-перше, таких рівнів важких ще не було. Це вперше цього року. А по-друге, найбільше труднощів викликає в нас непередбачуваність нашого міністерства, адже ми не знаємо, які будуть завдання. Але поки що я вчу все, що можу, не жаліючи ні себе, ні вчителів, і готуюся до всього. Я готуюся сумлінно, виконуємо вправи, готуємося із вчителями англійської мови, а також я готуюся додатково, щоб краще здати ЗНО. Вперше вводиться аудіювання і, можливо, з однієї сторони це добре, тому що так ми краще показуємо свої знання. Але з іншої сторони, ми ще точно не впевнені, якого роду будуть завдання з аудіювання. Наразі в тернопільських школах триває активна підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання, яке проходитиме у травні-червні 2018 року. За змінами можна слідкувати на офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Сьогодні спиртова галузь України налічує більше 80 виробничих майданчиків. Вагома частина з них знаходиться у Тернопільській області. Саме тому спиртові підприємства Західного регіону мають бути локомотивом розвитку цієї галузі. На цьому наголосив виконувач обов'язків директора державного підприємства «Укрспирт» Юрій Лучечко під час виробничої наради на базі Зарубинського спиртового заводу, що на Збаращині. За його словами, базові підприємства для виробництва харчового спирту в Україні вже сформовані для потреб внутрішнього ринку. Наразі стоїть питання щодо переорієнтування і запуску роботи старих виробничих площадок. На сьогодні всі договірні відносини, які стосуються ДП «Укрспирт» щодо поставок зернових, виконуються вчасно, без зауважень і без застережень. Ми сьогодні платимо не під мінус 500 гривень від порта, а мінус 300. Ми сьогодні даємо конкурентну ціну, щоб портова кукуруза пішла до нас на заводи. Це покращення технології, ми вже маємо покращення якості спирту по всіх заводах, це відмічають наші горлічаники, і тому всі оті речі виробництво обманути неможливо. Якщо ти завіз непогане зерно, на чого на виході не буде. Ми сьогодні виробничники, нам сьогодні потрібна якісна сировина. Щодо Борщівського спиртзаводу, який готується до відновлення виробництва, Юрій Лучечко зауважив, що сьогодні його основне завдання – це якісні показники щодо виробництва готової продукції. І лише після цього можна буде аналізувати його роботу і говорити про подальшу співпрацю. На Тернопільщині триває акція «16 днів проти насильства». До патрульних поліцейських цього року надійшло 2329 звернень від громадян, які потерпіли від насильства у сім'ї. Правоохоронці оформили 2213 протоколів. Про це повідомили на прес-конференції в управлінні патрульної поліції Тернополя. Поліцейські зауважують, що потерпілі від насильства звертаються за допомогою до правоохоронців уже тоді, коли до них застосували фізичну силу, і це сталося не вперше. Вирішити проблему іноді людям не вдається, оскільки більшість жертв не хочуть розголосу. А також є випадки, коли потерпіла особа не бажає писати заяви на дружину чи чоловіка, бо штраф доведеться платити з сімейного бюджету. Проте поліцейські закликають не замовчувати факти знущання. Є спеціально гарячі лінії, які працюють в нас по Україні. Номер телефону 0800 500 335 або з мобільного – це 386. Також в місті Тернополі є дуже багато закладів, куди також можна звернутися. Зокрема, ми маємо, де допоможе Тернопільський обласний соціальний гуртожиток, але це для дітей-сиріт і для дітей, позбавлених батьківського піклування. Тобто це тільки діти там від 18 до 23 років. Також Тернопільський обласний центр соціально-психологічної допомоги родина, який цілодобово працює, і Тернопільський обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, це на Шпитальні. Окрім цього, є ще телефон довіри, тобто в будь-який момент ми можемо зателефонувати і там можуть надати допомогу, якщо ви, наприклад, не хочете викликати поліцію. Це телефон 43 31 00.
Станом на 1 листопада в області на обліку в поліції перебували 1850 осіб, які чинили насильство. З них 80 – жінки. Якщо особа протягом року повторно не здійснила насильства, її знімають з обліку. Нами виносяться ще захисні приписи, як один з запобіжних заходів щодо недопущення насильства в сім'ї. І особи направляються на корекційну програму. Це що захисні приписи, що направлені на проходження корекційних програм, виносяться особам, які вчинили насильство в сім'ї повторно протягом року. Таких осіб у нас 139 особам винесені захисні приписи і 166 осіб направлено на проходження корекційних програм. Корекційні програми наразі проводять лише у Тернополі, Чорткові і планують проводити у Кременці. На корекційні програми направляються також чоловіки, які були учасниками АТО, які чинять насильство в сім'ї, які насправді створюють конфлікти в сім'ї. І це на сьогоднішній день є така самоболюча тема, тому що насправді чоловік, який повертається з зони АТО, він би мав пройти якусь реабілітацію, якусь психологічну допомогу йому надано, коли більшість з них має алкогольну залежність і варто над тим працювати. І через те ці тренінги, які ми проводимо для жінок, вчимо їх, як вміти справлятися з емоціями. До слова, 80% осіб, які приходять на корекційні програми – люди з алкогольною залежністю. Ірина Терлюк, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Облицювальна плитка зі старих багатоповерхівок падає на голови тернополян. Люди звертаються у різні інстанції та кажуть, їх не чують. Подробиці у наступному сюжеті. Облицювальна плитка у будинку на вулиці Лесі Українки, 18, постійно відлітає і падає на тротуар. Мешканка будинку Євгенія Світлаковська каже, хвилюється, що плитка може травмувати перехожих. Плитка вже багато років облітає. Зверталися до ЖЕКу, реагування нема. Прийшли, подивилися, залишились. З тої сторони, там тої сторони, там страшне, як вублетіла плитка. Ту ще так мені болі. Но там плитка вублетіна. Діти йдуть до школи, бо там 14-та школа, діти йдуть попід будинок, страшно. Будинок, що на вулиці Лесі Українки, 18, в експлуатацію здали у 1984 році. Тоді люди, які заселялись і подумати не могли, що за 25 років не матиме такий вигляд. Мешканці просять врятувати їхню багатоповерхівку від руйнації. Проблема вона дуже давно. Ми тут мешкаємо 27 років, билися неодноразово, так, житлове управління, але поки що бачите, результату ніякого. Єдине, що ми хотіли так своїми зробити силами, але вважаємо, що це недоцільно, тому що це не буде. Як всі, то всі. Один свій поверх, як я зроблю, то тільки нароблю, напевне, людям. Єдине те, що бачите, оцей був, бачите, тут нема таких проблем. Будувався він взимку і панелі, видно, виготовлялися взимку. І отакі технології не витримані, тому у нас дуже-дуже холодно. Анатолій Дмитришин, директор приватного підприємства «Наш дім», яке обслуговує будинок, каже, що оббивають плитку, де є проблеми. Це зараз, на думку чоловіка, єдиний вихід із ситуації, що склалась. Зазначає, що мешканці будинку можуть скористатись програмою енергоефективності, енергозбереження та термомодернізації житлового фонду Тернополя, щоб вирішити проблему. Було звернення про те, що сипеться плитка з будинку. Весною були звернення мешканців також окремих інших квартир, де було протікання міжпальних швів. Так ми викликали, наймали висотників. Причиною їх сипатися, ну це скоріше того, що будівельники не якісно тоді зробили. Ну чомусь хрущовки, старі будинки, вона тримається нормально, а ці два будинки в нас таких є, сипеться та плитка. Вони побивали ту частину плитки, яка висипається. Щоб усунути це, ну, ми свою роботу будемо робити, ми свою роботу будемо, де буде плитка спатися, ми будемо її підбивати, тому що це є життя людей, безпека. А мешканцям треба один із варіантів, це є. Зараз діє програма в місті 70/30. По факту ми несемо за це відповідальність. Аналогічних будинків у Тернополі чимало. Третя частина житлового фонду Тернополя – панельні будинки, облицьовані плиткою. Більшість з них звели ще у 80-ті роки. За 25-30 років будинки втратили свій первісний вигляд. Майже з усіх облітає плитка. Дуже погана ситуація в тому, що мені найстидно, як тернополянин, розумієте, що таке є, щоб люди самі то робили, але то не вихід з положення. Несе загрозу. Краще поремонтувати, ніж буде коштувати комусь життя. Я так думаю, що повинні тим займатися ЖЕКи, бо дома на балансі ЖЕКів.
Головному управлінні Національної поліції в Тернопільській області кажуть, що у випадку травмування передбачена кримінальна відповідальність за статтею 366 Кримінального кодексу України «Службова недбалість». Коли людина отримує будь-які травми, в тому числі від плитки, яка впала з будинку, значить людина, мабуть, звертається в лікарню, чи то в травмпункт, чи в будь-яку іншу лікарню. Якщо людина отримала важкі тілесні ушкодження, це коли людина потрапила в лікарню, це є можливість відкрита черепно-мозкова травма або інші травми, які є небезпечними для життя і здоров'я людини, в такому випадку порушується кримінальне провадження за статтею 367 Кримінального кодексу України. Це є службова недбалість проти тих осіб, які, власне, допустили те, що, скажімо, ця шплитка впала на людину. Богдан Буденчук, Андрій Прокоп'єв, Вісті ТТБ. У Збаразькому районі вогонь ледь не знищив 4 автобуси. На території автотранспортного підприємства загорівся гараж, де знаходився транспорт. Полум'я охопило 200 квадратних метрів приміщення. Один з автобусів «Неоплан» врятувати не вдалося, але три інших вціліли. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій в області загасили вогонь за 22 хвилини. Причину та збитки пожежі наразі встановлюють. Від сторожа АТП 140 міста Збаража поступило повідомлення про те, що горить на АТП бокс, в якому на території АТП горить бокс, в якому знаходяться 4 автобуси. Зразу ж було направлено черговим диспетчером з Збаража було направлено місцеву пожежну команду. Також було зібрано черговий резервний караул. На місці пожежі працювало 3 пожежних автомобіля, 11 осіб особового складу. Завдяки злагодженим діям збаразьких винихборців було врятовано бокс, а також 3 автобуси. На Тернопільщині планують здавати замки області в оренду. Таке рішення влада прийняла, аби зберегти історичні пам'ятки архітектури. Адже держава не має коштів на їх реставрацію. Об'єкт, який став би основою експерименту, поки не обрали. Подробиці у сюжеті. Третина усіх замків України на Тернопільщині – це 34 замкових споруди. Однак не більше 5% із них в задовільному стані, кажуть у відділі охорони культурної спадщини Управління культури облдержадміністрації. Відреставрувати їх не вистачає коштів. Вихід із ситуації обласна влада бачить у концесії споруд. Тобто замки планують передати в оренду інвесторам на кілька десятків років. Вони їх відремонтують, потім історичні будівлі знову перейдуть у власність держави уже в хорошому стані. На реалізацію пілотного проекту знадобиться декілька років, адже потрібно підготувати чимало документів. Проблема у тому, що бізнесменів, охочих орендувати споруди, наразі немає. Тут виникає саме проблемне питання, що нема що здавати в оренду. Будівля вся знаходиться в руїнах, ті замкові споруди, і його немає під що використовувати. Воно, перш за все, потребує вкладення великих коштів, щоб відтворити то втрачене і підняти сам замок хоча б за війни. Ці замкові споруди, які збереглись у кращому стані, належать до Національного історико-архітектурного заповідника замки Тернопілля. Однак навіть у цих будівлях люди не поспішають брати в оренду приміщення, повідомляє заступник директора заповідника. Таких конкретних пропозицій у нас, чесно кажучи, немає. Взагалі-то інвестори і потенційні ті орендарі, вони хочуть приміщення в хорошому стані, яке б відповідало санітарним вимогам, техніці безпеки і так далі. Якщо ми таке приміщення робимо, то ми відкриваємо в ньому експозиційний зал, чи якусь виставкову галерею, чи якийсь музей археології. Тобто, якщо ми робимо власними коштами, то ми робимо його під той проект, який розробляємо ми. Тернополяни до того, аби віддати замки в оренду, ставляться по-різному. Одні вважають, що це врятує історичні пам'ятки від руйнування, інші кажуть, що споруди духовна спадщина, побоюються, що приміщення використовуватимуть не з метою розвитку туризму і популяризації архітектурної спадщини Тернопілля. Якщо з цієї сторони, якщо це як туристичний об'єкт такий, то в принципі дуже навіть добре. Я думаю, що і можуть відновити дещо те, що втрачено. По-любому зроблю там ремонт, правда? Воно хоч буде нормально стояти. Я працюю в приміщенні Тернопільського замку, спортивній школі греко-римської боротьби лікарем. І знаю про той замок зсередини. Я вважаю, що це гарно, коли школі побудують нове приміщення, знаю, що вже затверджений план про це, то це буде краще і для дітей, і для
розвитку спорту, ну, зокрема, греко-римської боротьби. І, відповідно, буде краще для туристів і для мешканців міста, тому що в місті, в якому є замок, багато людей приїжджають, щоб подивитися на нього. І в нас є прекрасний замок, якщо його відреставрувати, і підземелля, і сама будівля, і його місце розташування будуть сприяти тому, що потік туристів збільшиться, і це буде тільки на краще для нашого міста. Думаю, що погано, тому що от я, допустимо, виріс в Тернополі, і коли ще в дитинстві займався боротьбою в цьому замку, де от над озером. От, звісно, споруда дуже гарна, пристосована до замку. Взагалі, до мене дуже я ставлюсь негативно до цього. Замок повинен, ну це духовність, це красота, це гарно, розумієте. Я би не хотів, щоб вони по-іншому використовувалися. Соломія Струс, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. 25 років у Тернопільській спеціальній загальноосвітній школі допомагають дітям з порушеннями інтелектуального розвитку реалізувати себе, знайти друзів та отримати належну освіту. Свій ювілей працівники закладу присвятили Дню людей з інвалідністю. Віктору 8,5. Хлопчик пішов у другий клас Тернопільської спеціальної школи. Його мати Лілія каже, до цього син не міг ні писати, ні читати. Втім, зараз він робить помітні успіхи та із задоволенням навчається. У мене син почав розмовляти, почав писати. Коли до школи приходить, він дуже активний. І плюс до того, він дуже любить свою вчительку. Так само, вона до нього дуже добре ставиться. Своєю роботою вчителька Наталя захоплюється, каже, одразу знала, що допомагати дітям – її покликання. Своїх учнів називає сонечками і намагається до кожного знайти особливий підхід. Ми не женемося за таким прискореним розвитком, як зараз прийнято. Ми знаємо, що для кожної дитини окремо є свій благоприятний період, коли вона може розкритися. Ми стараємося зі своєї сторони приділити їм максимум уваги, максимум доброти і максимум любові, готуючи їх все-таки до життя. Можуть бути дітки, які не спілкуються ні з ким, але коли ця дитина підходить до тебе і каже привіт або просто тебе обіймає, ну це не можна передати. До спеціального закладу діток з особливими освітніми потребами спрямовують на основі висновків медичних фахівців. Наразі у Тернопільській спеціальній школі навчаються 98 дітей. Тут вони знаходять друзів та реалізовують себе. Ми, напевно, що є тим стартом, з якого починають дітки та батьки, коли вирішують, куди йти навчатися, в який заклад. Опираючись на висновки фахівців медичних, вони визначають рівень інтелекту, чи це є легка розумова відсталість, чи це помірна, чи це тяжка. Ми визначаємо для батьків програму, за якою вони, їхня дитина може навчатися, а тоді батьки отримують від нас інформацію, в яких саме закладах цю програму викладають. Щорічно 3 грудня у світі відзначають Міжнародний день людей з інвалідністю. Свій 25-й ювілей працівники спеціальної школи присвятили саме цій події. Таким чином хочуть привернути увагу громадськості до проблем людей з особливими потребами, захисту їхньої гідності, прав і благополуччя. Анастасія Чичкова, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Військовий волонтер і мандрівник Юрій Тира презентував у Тернополі свою дебютну книгу «Дороги до щастя. Круїзно-волонтерські нотатки». Книжка написана у формі щоденника, у ній дві частини. В першій автор описує побачене у подорожах, у другій – події на сході України. До початку військових дій на сході України Юрій Тира мав доволі успішний бізнес, який дозволяв йому багато подорожувати. Чоловік побував у 90 країнах і з кожної привозив нотатки про те, що здалось йому цікавим. Уже тоді друзі радили автору видати книгу. Однак реалізації ідеї завадили трагічні події в Україні. Юрій брав участь у Революції Гідності, а з початком АТО залишив бізнес і став волонтером. Свої думки та враження від побаченого описав у книзі російською мовою. Пояснює, поки що ми програємо інформаційну війну. Що його нотатки прочитають росіяни і зрозуміють, що українці не другосортна нація. У нас є гідність, у нас є культура, у нас є люди, які гідні поваги. І я не хочу, щоб наші люди, українці, щоб про нас думали, що ми можемо тільки бути гастарбайтерами по світу. Ми маємо культуру і маємо її показувати. В цій книжці є таке слово, яке мені дуже сподобається в українській мові – гідність. Кожна сторінка цієї книги – гідність. То, що
наша властивість, нашого народу, нашої нації. Я цим пишаюся. Тернополянин Анатолій Бабій був добровольцем в зоні АТО. Там і познайомився з Юрієм Тирою. Коли дізнався про книгу волонтера, запросив його до Тернополя, аби презентувати тут дороги до щастя. Каже, переконаний, людям буде цікаво з перших уст дізнатися, що відбувається на Сході. Анотацію про книгу я читав і знаю, що у Юрія досить цікавий життєвий шлях. А що стосується другої половини, де описується волонтерство, то мені, як, скажімо, і минулому учаснику цих подій, самому було б цікаво почитати, тому що я вважаю, в кожній такій книзі, в книзі можна знайти себе і побачити щось, що ти, можливо, бачив просто в іншому місці. Назва книги символічна. Щастя, про яке говорить автор, насправді населений пункт на Луганщині. До слова, всі гроші, які Юрій отримає від продажів, підуть на переобладнання жовтого фургону, яким Тира об'їхав багато країн, на пересувний кінотеатр для військових. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. На цьому у мене все. Мирного вам вечора. Дякуємо за довіру і до зустрічі в ефірі.